Тварини, які помирають, водять через підрив росіянами греблі Каховської ГЕС – це не нічний кошмар і не страшилка, а українські реалії. Проте з цими реаліями не готові миритися наші люди. І не лише досвідчені волонтери та організації, а й поодинокі добродійники. Одна з них – ветеринарка Дарина із Дніпра. Вона поїхала до Херсону через день після катастрофи. Скільки врятувала тварин, які проблеми зі здоров'ям мали хвостаті та як вони самі допомагали Дарині під час евакуації – розповість наша Ксенія Симоненко. В нього була велика рана від осколку, да, від міномету. Наложено где-то приблизительно 15 швов здесь. Це Джек, врятований із затопленого Херсону. Пережити ним лихо і досі дається в знаки. Коли він зовсім случайно перекинув свою миску з водою лапкою, і вода розлилась у нього у стаціонарі, він почав от так от труситися і дуже сильно спугався. І ну, ми, що я, що моя вторая лікаря, ми не змогли здержати сліз. Рятували чотирилапі життя і самі чотирилапі. А це наша спасительниця. Ми, коли її грузили в переноску, я побачила, що ця малышка кормила, і, скоріше всього, у неї є десь дітки. Але ми її знайшли без діток. Вот. І у нас було 7 котят, зовсім малюсеньких, новорождених. І ця малышка, ми посадили цих котят к ней, вона їх прийняла, вона їх довезла, вона їх викормила, вона їх согрела. Інколи коти своїх кидають, новонароджених котят. А ця кошечка прийняла 7 совершенно чужих. Цим тваринкам пощастило. Вони потрапили прямісінько до рук ветеринарки. Лікарка розповідає, тварин треба було не лише рятувати, а й багатьох з них лікувати на місці. Хтось з води тільки доставали, і вони там плавали довго без сил. У кого-то вірусні захворювання, вони тяжелі були і теж були в воді. Ну, тобто, багато вагітних, новороджених, котят та щенків, та херсонські кліщі. По 40-60 кліщей на собаці? З кожної собаки. І вони такі величезні. А це вже напівшися крові. Дарина згадує свою першу врятовану тваринку. Побачила заявку, що на одному з дахів сидить наляканий та від того агресивний пес. Вона вирішила пливти за ним. Проте бойовий дух перетворився на страх, коли стали відомими деякі обставини. А коли ми вже запливали за другий перекресток, вже поступила інформація, що багато всплило мін. І, звісно, в цей момент немножко стало страшно, но мне так хотелось эту собаку спасти, что, в общем, мы доплыли, пришлось лезть через крышу на 3-й этаж, потому что все затоплено и туда добраться некак. Начали бегать за собакой с 5-го до 3-го, потому что она агрессивная туда-сюда. Укололи наркоз, подождали, и ее с крыши ребята помогали затягувати в лодку. Лікарка розповідає, в цій атмосфері хаосу умови були вкрай небезпечними та екстремальними. Я відбираю в лодці наркоз, а щоб залізти, мені треба було лізти по газовій трубі, і как бы шприц оставалось десь тільки засунув його в рот. Я його так от взяла в рот, ми полезли, і все, мене там прийняли через окно. До Херсону ветеринарка їздила двічі. Вивезла до Дніпра майже 35 котів та 25 собак. Більшість забрала до себе у клініку. Притулкам віддавати врятованих вона не хотіла. Прагнула знайти усім нову сім'ю. Мала щиру надію, що дніпряни заберуть хвостатих собі. Так і сталося. За декілька днів розібрали майже усіх тварин. На час зйомок в клініці залишилась кішка та 3 собаки. Серед них і красуня Роксі. Те, що вона пережила, досі має серйозний вплив на її здоров'я. У неї тут відкрилися свіжі. Предположительно, ее стерилизовали в Херсоне. Из-за того, что она была в воде, тут ну, вот, пооткрывались ранки. Сегодня будем ее перешивать, да, чтобы все зажило у нее. Потому что здесь есть уже гнойное воспаление. И нам же надо, чтобы она была здоровенькая девочка. Да, да. Уваги та любові пані Дарини вистачає на всіх. Тварини відповідають взаємністю. Держи. Снежа. А, не балуйся. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».